Я бачу по. Підводься, брате! Найдя! Я бачу ворога! Все сюди! Виконуйте мої лобову атаку! Ми підчинили вогнем! Вас атакують! Я бачу ворога! Бою. Ага! В обхід! Прикрийте мене! Убив, тварю! Виконуйте мої! Попереду ворог! Готуйсь до бою! Доповідайте! Пішли! Слухаю!
Що накажете, командире? Так, пане командире. Стрілець готовий. Прикрийте мене. Тримайтеся разом. Раз. Вперед, маю противника на прицілі. Чекаємо на кажі. Бали ворога! Холера, дайте гранату! Держать направлення! Прикройте мене! Не відставай, побратиме! За мною, підтримайте! Підводься, брате! Найтя холера, пісьма! В укриття! Огонь! Прикройте мене!